що довгий час тут велися бої, розумієш, щойно потрапивши у село. Будинки розбиті, дороги всіяні вирвами, всюди розкидані речі російських загарбників. Село Богородичне от уже кілька днів стоїть пусткою. Довкола руїни та гори сміття. Богородичне – справжній символ того, що скрізь, де ступає нога російського солдата, залишається бруд і біль. Знаю, що є тіла обезголовлені цивільних, там був чоловік у басейні без голови. Думаю, що знущалися, тому що можна отак просто йти по селу і знайти тіла загиблих цивільних, які вже поросли навіть травою. А ще Богородичне – символ того, що російським нелюдам на українській землі страшно. 28-27-го – запой, 26-го – боліть голова, депресія. Вони тікали звідси, аж п'яти горіли, кидаючи і особисті речі, і озброєння. Це російська БМП-2, яку затрофеяли наші воїни. Тепер вона буде працювати на благо Збройних сил України та нищити окупантів. Тікали, оставляли все повністю, все, речі, їду, продукти, снаряди, ну все, абсолютно все. Уходили, видать, галяка, тому там ще багато такої техніки, але молодці артилеристи постаралися і половину їхньої техніки попалили. Село буквально всіяне обгорілими бойовими машинами рашистів. Зверніть увагу, вони стоять поруч із житловими будинками. Росіяни традиційно воюють, використовуючи мирних людей та їхні домівки як щит. Техніку ховали за цивільними будинками. Ви ж бачите, цивільна інфраструктура зруйнована повністю, тому що і стріляли по ній. Ми бачимо, що і тренувались по домівках, і підривали спеціальні домівки. У місцевій церкві окупанти влаштували собі казарми, а відступаючи, вдарили по будівлі з куполами з важкої зброї. Втім, навіть уже майже повністю знищене село та сусідні населені пункти і досі залишаються мішенню для російських окупантів. Противник продовжує обстріли з танків, мінометів та артилерії різних типів. На Краматорському напрямку – Донецьке, Студенок, Ярова, Тетянівка, Богородичне, Пришиб, Щурове, Старий Караван, Райгородок, Миколаївка, Роздолівка, Олександрівка та Григорівка. Чи вдасться повернути життя у Богородичне, сказати важко. У селі, яке з квітня було окуповане орками, майже не залишилося вцілілих будинків. Втім, наші захисники наголошують, Богородичне є символом того, що кожне українське село і місто неодмінно буде звільнене від російських загарбників. Ніна Коломієць, Євген Онопрієнко, Марія Бібік, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».